Мої найщиріші вітання любителям спорту Сумщини. Бронза Миколи Солодовникова на чемпіонаті світу з боротьби сумо серед юніорів у японській Осаці. Медалі наших земляків на юніорському чемпіонаті України з боксу, розіграш Суперкубка Сумщини з баскетболу 3-3, поразка футзалістів футцентра Сунди у від столичного Хіта в матчі четвертого туру чемпіонату України, невдачі Альянса і перемоги Вікторії Тростянця-2 на футбольних полях. От про що, і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. У суботу, 12 жовтня, Японія опинилася під нищівним ударом потужного супершторму, якому присвоєна четверта з п'яти можливих категорій потужності. Тайфун Хагібіс накрив країну сонця, що сходить, затьмаривши геть усі сонячні промені і у прямому, і у переносному значенні, принісши з собою найсильніші за останні 60 років дощ і вітер. У магазинах спорожніли полиці з найважливішими продуктами харчування і питною водою. Фабрики та метро закриті як запобіжний захід. Для понад мільйона громадян семи префектур, де вирувала стихія, передбачена обов'язкова евакуація. Ще 8 мільйонам запропоновано залишити потенційно небезпечні території. В країні скасовані понад 1600 авіарейсів, зупинений рух пасажирських і вантажних потягів. Не відбулися суботні матчі чемпіонату світу з регбі, а кваліфікаційні заїзди гран-прі Формули-1 були перенесені з суботи на неділю. Розповідаю це не через бажання зайвий раз повідомити про людські жертви, а їх вже нарахували близько півсотні, стільки ж вважаються зниклими безвісті, травмовані понад 150 японців. Справа у тому, що саме у суботу в Осаці, а це центральна Японія, мала відбутися сутички чемпіонату світу з боротьби сумо, у яких на дохьо юніорського турніру у ваговій категорії 80 кілограмів мав вийти сумчанин Микола Солодовников. Змагання перенесли на неділю, встановивши додаткове дохьо, і таки провели їх доволі стисло, але без ускладнень. Вихованець Сергія Хекала, який, нагадаю, у середині серпня у польському Кротошині виграв бронзу у розіграші Кубка Європи, а наприкінці вересня в Будапешті став чемпіоном Європи, здолав спротив суперників з Тайваня, Естонії, Грузії, поступився одному з господарів чемпіонату, але виграв поєдинок за бронзову медаль, з чим я щиро вітаю і атлета, і його тренера. У неділю в Одесі завершився юніорський чемпіонат України з боксу. Денис Іванченко з бронзою у ваговій категорії 80 кілограмів, поступившись у напівфіналі полтавчанину Руслану Артищенку. А бронзовий призер чемпіонату Європи серед школярів Денис Заплюсвічка з Лебедина, який боксував у вазі 46 кілограмів, став переможцем. Вихованець Віталія Воловика і Віталія Орехова виграв 5-0 на півфінал у миколаївця Кирила Баженова і завдав поразки житомирянину Олексію Плісаку у вирішальному поєдинку. Минулого вікенду хокейний стадіон у парку «Казка» обласного центру приймав змагання чемпіонату України серед дівчат віком до 14 років, участь у яких взяли 6 команд – Сум, Борисполя і Полтави. Саме перші дві вважалися головними претендентами на перемогу, вигравши по 4 матчі і обмінявшись 3 голами у очному протистоянні. Тож «Уздюшор Динамо-1» і «Бориспільського Колоска» по 18 очок і лише завдяки кращому співвідношенню забитих і пропущених м'ячів 37-4 у сумчанок і 24-5 у бориспільчанок чемпіонські нагороди дісталися сумським «Динамівкам». Замкнула трійку призерок друга команда «Уздюшор Динамо» з 13 турнірними очками. Катарська Доха, яка щойно провела чемпіонат світу з легкої атлетики, тепер приймає перші всесвітні пляжні ігри. Україну у змаганнях семи видів спорту – плаванні, баскетболі 3-3, пляжному футболі, скелелазанні, акватлоні в однолижному спорті і пляжній боротьбі – представлятимуть 33 атлети, серед яких троє гравців баскетбольної команди Сумського державного університету. Це Григорій Алтухов, Ігор Стародуб і Всеволод Чесак, яким я щиро зичу успіхів на катарських всесвітніх пляжних іграх. Ну, тим часом у суботу в обласному центрі розіграли суперкубок Сумщини з баскетболу 3-3 у чоловічому турнірі, де змагалося 7 команд. У кожному матчі точилася запекла боротьба. Фінал з рахунком 21-20 у урологової команди виграв 9-й квартал. Сергій Могилинець зі складу тріумфаторів визнаний MVP турніру. 4 команди розіграли комплект нагород серед жінок і фінальний матч з різницею у 1 очко 8-7 у студенток Інституту фізкультури педуніверситету виграла команда МСК.
Бронза у баскетболісток Сумського державного університету, а титул MVP турніру дістався Ганні Майдан з команди МСК. Дебютний шпилівка-трейл відбувся минулої суботи, і організатори змагань Race Project запропонували учасникам дві дистанції на відкритій місцевості – 15 і 30 кілометрів. На першій у чоловіків перемогу святкував Роман Павленко – 1:06. У жінок відзначилася Тетяна Воропай, яка у загальному заліку стала 11-ю – 1:18:56. Тридцятку у чоловіків виграв Олексій Меденцов, якому ледь не вдалося розміняти 2 години – 2:00:39. Єдина, а тому краща серед жінок Світлана Прилепко вистрибнула з 3 годин – 2:58:31. Як відомо, усе пізнається у порівнянні. Траса з пагорбами у Шпилівці відрізняється від ідеального шосе у Відні, де минулої суботи олімпійський чемпіон і рекордсмен світу у марафоні 34-річний кенієць Еліуд Кіпчоге майже на 2 хвилини покращив своє рекордне досягнення, вперше у історії світової легкої атлетики подолавши 42 кілометри 195 метрів менш ніж за 2 години. Щоправда, його фантастичне досягнення – 1:59:40 не буде офіційно визнане рекордом планети, оскільки цей забіг відбувся не під егідою ІАФ. Дистанцію Еліуд Кіпчоге долав без суперників і вів його до неймовірного результату гурт 41-го пейсмейкера, які міняли один одного. Попереду пелотону їхав автомобіль, який рухався зі швидкістю, необхідною для нового рекорду, і лазером проєктував перед лідером групи лінію, яку потрібно тримати, щоб цей забіг увійшов таки у історію. Тим не менш, результат вражає, адже кожен кілометр Кіпчоге долав приблизно за 2:50 з невеличким гаком. Додам, що цього ж дня співвітчизниця Кіпчого, 25-річна Бріджит Козгеї, виграла Чикагський марафон з рекордом світу 2:14:04. І цей результат після проходження нею допінг-контролю має бути ратифікований як світовий рекорд. Попередній результат британки Поли Редкліф 2:15:25 тримався 16 років. Тож усе пізнається у порівнянні. Відкритий юніорський чемпіонат України з боротьби дзюдо минулої суботи відбувся в Ужгороді, і перемогу у ваговій категорії 48 кілограмів, по черзі на турнірному шляху здолавши спротив 3 суперниць, здобула 16-річна сумчанка Маргарита Випирало. Нагадаю, останнього липневого дня в Луцьку вона стала бронзовою призеркою відкритого розіграшу Кубка України серед дорослих, вперше виконавши норматив майстра спорту України. Свої стартові матчі першості України з гандболу серед команд вищої ліги сезону 2019-2020 зіграли наприкінці минулого тижня чоловіча і жіноча команди «Сумдеу». Чоловіки без шансів 15-44 і 13-37 були биті запорізьким мотором політехнік «ЗАБ». А от дівчата, програвши першу зустріч миколаївській «Ніці» 24-34, у повторному матчі ледь не стали авторками сенсації, обмінявшись з суперницями 26 забитими м'ячами. У другому турі жіноча команда «Сумдеу» буде вільною від ігор, а 8-9 листопада на виїзді поміряється силою з криворізьким «Дюї». А політехніки чоловіки у матчах другого туру 25-26 жовтня на виїзді гратимуть проти броварського «Бувк» будівельника. Друга на сьогоднішній день команда української футзальної екстраліги «Столичний хіт» на паркеті спортивного комплексу Інституту фізичної культури педагогічного університету минулої п'ятниці став суперником сумського футцентра «Сумдеу» у матчі 4-го туру чемпіонату України. Рівна боротьба з безліччю гострих атак і реальних шансів для взяття обох воріт, але на висоті були кіпери. Рахунок на 17-й хвилині відкрив киянин Євген Сірий, замкнувши простріл на дальню стійку. На 29-й перевагу гостей подвоїв його Теска Жук, одним рухом позбувшись свого опікуна, а другим влучно вистріливши повз Юрія Козаченка. Минуло 2 хвилини, і сумчанин Денис Овсянников скоротив різницю рахунку, замкнувши фланговий простріл невідпорним ударом у ближній кут воріт повз захисників, але більшого того дня в команді Сергія Песоцького зробити не вдалося. Тож 1-2 у матчі, 1 очко після 3 проведених зустрічей і 8 місце серед 9 команд екстраліги на сьогоднішній день. Наступний суперник сумчан – одноосібний аутсайдер, одеський епіцентр «КА «Авангард», з яким наші футзалісти зустрінуться на виїзді 19 жовтня.
Є чудова нагода згадати магістранта Інституту фізичної культури і педагогічного університету, гравця Манчестер-Сіті Олександра Зінченка, який у складі національної збірної України з футболу доклав зусиль для двох вкрай важливих перемог українців у відборі на Євро-2020. Перемоги у Харкові над Литвою 2-0 і Київська над чинним чемпіоном континенту Португалією 2-1 відкрили Зінченко і його партнерам по збірній шлях до фінальної частини турніру з першого місця у групі «Бі». Після 7 турів у збірної України 19 очок, на 8 більше, аніж у португальців, і на 9, аніж у сербів, які і вестимуть між собою боротьбу за другу путівку з групи. Липоводолинський «Альянс» за проміжок часу після нашої останньої зустрічі у ефірі провів два матчі першості України з футболу серед команд другої ліги. І якщо 9 жовтня на полі ювілейного він з рахунком 2-0 здобув 9-ту поспіль перемогу у першості над Нікополем, то у неділю 13 жовтня отже ці забобони з мінімальним рахунком після голу Олексія Красова на 85-й хвилині поступився другий на сьогоднішній день команді групи «Б» другої ліги Магдалинівському ВПК «Агро». З грою у запасі липоводолинці на третьому місці турнірної таблиці, маючи 29 очок, 34 у того ж ВПК «Агро», на очко більше у херсонського «Кристала». А от команди Сумщини, які представляють область у аматорському чемпіонаті України з футболу, у матчах 11-го туру святкували перемоги. Вікторія з Миколаївки на Білопільщині у виїзному поєдинку з київським атлетом виявилася удвічі результативнішою за господарів – 4-2, а друга команда Тростянця вдома переграла 2-1 суперників з Білої Церкви. Вікторія у трійці лідерів з 23 очками, маючи гірші додаткові показники, ніж Корюківський «Авангард» з Чернігівщини і ЛНЗ «Лебедин» з Черкаської області. Тростянець 2-8 у групі «Б» другої ліги з 13 очками після тих же 10 зіграних матчів. Українські футбольні таблоїди з посиланням на головного редактора журналу «Футбол» Артема Франкова тиражують інформацію про те, що апеляційний комітет Української асоціації футболу скасував рішення контрольно-дисциплінарної комісії УАЕФ стосовно ПФК «Суми». Начебто справу відправлено на повторне розслідування. Чого ж тоді варті відеокадри з одержанням хабара, незграбними діями гравців, пожиттєво відсторонених від футболу, разом зі своїми клубними керівниками, які ми бачили навесні поточного року? Сюжет про договірняки за участі керівників і гравців ПФК «Суми» у програмі про футбол на телеканалі «2+2» став справжнісінькою бомбою, уповільнення дії якої не дає спокою тим, хто, бодай, теоретично вірить у чесність людей, причетних до гри мільйонів. Журналісти програми про футбол розгорнули перед глядачами геть увесь спектр подій, пов'язаних з організацією договірних матчів. Назвали прізвища організаторів і безпосередніх виконавців передачі коштів за об'єктивність арбітрів і професійну гідність футбольних негідників. Це колишній президент «Сум» Ростислав Козар, головний тренер Олександр Севідо, гравці Єгор Луговий, Тарас Дурай, Іраклій Циколія, Дмитро Богачов, Микола Вечурко, Олег Давидов. Звичайно ж, жодного з них вже немає біля сумського футбольного корита в лапках, яке під тиском доказів тріснуло навпіл, але гіркий посад лишився. Журналісти програми про футбол, нагадаю, назвали ПФК «Суми», цитую, «помийною ямою», висловивши надію на те, що незабаром ця ганебна пляма назавжди зникне з футбольної карти України. Тож, невже відновлюються? Зіграні матчі 16-го з 18 турів чемпіонату Сумщини з футболу 2019 року. Два з них завершилися гучними розгромами. Третя на сьогоднішній день команда «Глухівський Велетень» і друга «Тростянець-2» забили по 8 сухих м'ячів у ворота аутсайдерів, відповідно «Шостки» і «Дружби». Ненабагато менше 7 м'ячів провів у ворота «Ромен» Верхньосоровецький «ЛС Груп», втім пропустив тричі. А «Кроловець» і «Тростянець» розійшлися миром, обмінявшись голами. За два тури до завершення чемпіонату у «ЛС Груп» 39 очок після 14 матчів і зустрічі з «Велетнем» і «Шосткою» у запасі. Лише диво може завадити верхньосоровецям здобути чемпіонські нагороди, адже у «Тростянця» 2-36 очок, але після 15 матчів. Замикає трійку лідерів «Велетень» з 29 очками. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину жовтня 2019 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і не раз на сайті ATV Sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом,
цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!